Рада вас вітати у прямому ефірі телеканалу «Одеса Лайв». Великі новини. У студії для вас працює Аліна Пістол. Вітаю. І далі коротко про головне. Боротьбу з підтопленнями будуть вести по-новому. Буферний ставок поглиблять. Місця першої необхідності. Інспекція міських вбиралень. Наскільки морська вода відповідає нормам? Результати досліджень. З надією на майбутнє. Без води у спеку вище 30 градусів. Так живуть люди в дачному. Як заробляють на тваринах? Експеримент «Одеса Лайв». Для одеситів слово «підтоплення» часто асоціюється не лише з районом пересипу, а й з вулицею Балківською. Однак проблеми останньої обіцяють вирішити. Зокрема, мова йде про реконструкцію буферного ставка, який вже не витримує натиску опадів. Але обіцянка є, а проєкту, затвердженого мерією, немає. Тож, у скільки обійдеться ця реконструкція та чи врятує це Балківську від перетворення в річку – далі у сюжеті. Як тільки в Одесі вирує негода, ця буферна яма перетворюється на океан непотребу з усієї Одеси. Зараз води тут немає, втім, горе бруду, сміття та неприємний запах нікуди не поділись. Акумулювати опади та запобігати підтопленням на вулиці Балківській мала б ця гідротехнічна споруда. Втім, вона вже давно не витримує навантажень і потребує реконструкції. Але чомусь у Труханова тільки після потопу почали активно обговорювати питання. Плюс інтенсивна застройка зелених зон, все укривається пліткою, асфальтобетоном. Раніше, там, де були зелені зони, вода, відповідно, впитувалася. То сьогодні всі потоки в саму нижню точку йдуть, це на вулицю Балковську, тобто, непосередньо сюди. Остання злива стала прикладом того, що зволікати з модернізацією не можна, адже на пересипу у дворах ще досі стоїть вода. Нам необхідно все-таки увеличити об'єм води, яка поступає на вулицю Балковська, і куди вона повинна уходити. Вона ж уходить через Льньовки, от в даний, от, скажімо так. Тому наше пропозиція все-таки углубити буквально на 3-4 метри вниз, для того, щоб хоча б ще більше можна було прийняти поток води. Також буде предусмотрена насосна станція, яка, в свою чергу, також буде во время ливні перекачувати вже одразу наливневі колектори, що ще додають якихось там, скажімо, ще 50 тисяч кубів. Втім, роботи ці дороговартісні. Точну суму члени комісії назвати не можуть, бо кошторис ще не прорахували. Якщо місто надасть фінансування, реконструювати буферну зону на Балківській обіцяють наступного року. Цікаво, що на минулій сесії міськради виділили тільки на матеріальну допомогу мешканцям. А про те, щоб змінити плани та виділити фінансування на ремонт комунікацій, і гадки не було. Отже, одеситам варто сподіватися, що за рік вже не буде таких злив. Вікторія Спринчак, Андрій Нелупов, Одеса Лайв. Ним підтопленням в Одесі залишаються невирішеними і інші проблеми. Наприклад, затори та нестача громадського транспорту. Наша журналістка Олена Денисюк дізнавалась, які способи вирішення застосовують в інших містах та чи варто Одесі переймати подібний досвід. Затори, переповнені маршрутки, застарілий громадський транспорт та нестача парковок. Проблеми кожного міста України здебільшого схожі між собою. Але кожен мер підходить до вирішення цих питань по-різному. Ми вирішили дізнатися, як міські голови Одеси, Києва та Хмельницького бачать вихід з ситуації, яка склалась зараз і хвилює кожного з нас. Майже у всіх містах автівки стоять в заторах. Десь проблеми з трафіком більші, десь менші. Проте зі завданням створити більше паркувань для авто, а в ідеалі зробити перехоплюючі паркінги, поки не справляється ніхто. Ще один варіант вирішення питання – закупівля сучасного транспорту. Ми викинули зараз з безвідповідальних перевізників, які маршрутки не відповідають сучасним вимогам. Зараз заходять нові тендери, де вже ключові критерії прописані для того, щоб транспорт відповідав ключовим критеріям комфорту і безпеки. Тим часом саме столиця та Одеса є лідерами щодо проблем паркування та заторів.
В місті залишається велика кількість приватних маршруток, технічний стан яких міг би бути кращим. Та й комунальний транспорт Києва, за даними «Київпастрансу», зношений на 60-70%. Попри те, що місто вкладає кошти в закупівлю нового електротранспорту. А ось мер Хмельницького Олександр Семчишин не соромиться і оцінює комунальний транспорт свого міста на 3 з мінусом. За останні 4 роки електротранспорт в Хмельницькому оновили лише наполовину. У нас фактично основний комунальний транспорт – це саме тролейбуси. Автобусів частина є наших комунальних, ну, але більшість автобусів – це приватний перевізник. Місто також використовує тролейбуси на автономному ходу, на тих маршрутах, де немає ліній живлення. І якщо в наступному році вдасться закупити тролейбуси, тоді місто буде забезпечене електротранспортом на 98%. Мер Одеси Геннадій Труханов каже, що продовжує збільшувати кількість рухомого складу. Адже громадського транспорту тут постійно не вистачає. А у нас все більше трамваїв і тролейбусів з частично низьким полом або повністю низькопольні тролейбуси. Такого водити до 2014 року було дуже мало. Сьогодні, мабуть, на 60% ми повисили можливості людей з обмеженими можливостями, з інвалідністю. Для людей пожилого віку, яким трудно карабкатися по цим ступенькам. Але чомусь навіть за гроші АБРР місто закупило тролейбуси без кондиціонерів. Влітку їхати в них – справжнє пекло. Нещодавно одному з водіїв стало зле за кермом. Результат – аварія за участю декількох машин та блокування руху. Спільне питання для всіх – зростання вартості проїзду в громадському транспорті. В Хмельницькому ціни уже підійняли з 1 червня. Тролейбус коштує 5 гривень, якщо люди розраховуються електронним квитком, 6 гривень, якщо готівкою, та 8 гривень коштує проїзд у маршрутці. Але і це підвищення цін не було економічно обґрунтованим. Адже за підрахунками місцевого управління економіки, вартість мала зрости на 30-40%. Новий транспорт, він не сприяє підвищенню тарифів, він навпаки нам дає навіть заощадження. Новий тролейбус споживає менше електроенергії, ми економимо. В новому тролейбусі їздить завжди більше платного пасажира, бо він комфортніший. Інша ситуація в Києві. Тут транспортники вимагають підвищення цін за проїзд до 20-25 гривень. Проте ціна місячного проїзду квитка в Києві і так майже в 2 рази вища, ніж в Європі. Ми повинні і піднімати заробітну платню і водіям, і закуповувати новий транспорт, ремонтувати інфраструктуру. Все це коштує грошей і безплатно буває тільки сир в мишоловці. В Одесі найнижчі ціни на проїзд та найдовші маршрути. Втім, і тут варто очікувати підвищення вартості. Отож, плани на громадський транспорт є. Залишається подумати і про паркування. Адже саме запарковані вщент вулиці призводять до щільних заторів. Найкраще вирішення, яке вбачають мери міст – карати порушників та споруджувати нові паркінги. Нам необхідно серйозно задуматися і почати, наконец, будівництво многоуровневих парковок, в тому числі перехватуючих парковок, коли чоловік зможе з Суворовського району, з Київського району добратися до центру міста, оставити где-то на парковці свою машину і електротранспортом вже прослідувати в центр, історичний центр міста. Щоправда, жодного такого перехоплюючого паркінгу немає. А Кличко вважає, що будь-яка парковка в столиці повинна бути платною. Нещодавно в Київській міськраді навіть заявили, що ведуть оплату паркування у дворах і спальних районах. Нікого не хвилює, що це прибудинкова територія. За минулорічним соціологічним опитуванням, перше місце в Україні за показником користування автомобілем посіло місто Хмельницький. Тут 24% мешканців користуються авто на постійній основі. Загалом проблеми з парковками тут теж вирішують завдяки інспекторам та спорудженням нових багаторівневих паркінгів. Більша проблема – вузькі прибудинкові території, які у майбутньому планують розширювати. Ми, коли робимо капітальні і навіть поточні ремонти прибудинкових територій, ми обов'язково збільшуємо кількість паркомісць, не зрізаючи зелені насадження, роблячи такі свого роду кишені. Олена Денисюк, Одеса Лайв. А ось пристрасті навколо будинку Руссова не вщухають. Прокуратура хоче стягнути 5 мільйонів гривень з директора підрядної компанії «Укрспецпроект», яка займалася реставрацією будівлі. Правоохоронці встановили, що у 2019 році фірма вносила неправдиву інформацію щодо вартості та обсягів виконаних робіт.
Зокрема, в документації було зазначено майже вдвічі більша площа віконних блоків, ніж було зроблено по факту. Отже, до скандалів з пляшкою всередині статуї і тріщин на фасаді ще додалися зайві вікна. Нагадаю, що перший етап реконструкції будинку Русова обійшовся місту в 150 мільйонів гривень. Другий етап реставрації передбачає відновлення інтер'єрів будівлі. І якщо в Одесі відремонтовані будівлі тримаються на пластикових пляшках, то громадські вбиральні взагалі треба перевіряти на міцність. У центральних та туристичних частинах міста встановили сучасні туалети, в яких майже чисто, можна помити руки та навіть скористатися антисептиком. Проте за межами туристичних зон ситуація значно гірша. Анастасія Зикіна провела інспекцію громадських вбиралень в парках, які користуються популярністю в одеситів, та готова показати, в якому вони стані. Хочеться поговорити не на найприємнішу, але все ж таки буденну тему – громадські вбиральні. Місця, якими кожен хоча б іноді, але користується. Ми відвідали декілька одеських парків, звісно, не центральні, щоб подивитися, які там умови. Розпочнемо з Лузанівського парку, від якого в нас залишилися змішані відчуття. У Лузанівському парку є туалети, він коштує 5 гривень. Але судячи з запаху, таке враження, що цей парк – це є одна велика вбиральня. Тому що люди замість того, щоб заплатити кошти та сходити в нормальне місце, убирають або дерева, або фонарні стовпи. І це не перебільшення. Майже під кожним деревом можна знайти туалетний папір та… Поруч із цим люди влаштовують пікніки або гуляють із дітьми. Романтика? Порівняно із іншими локаціями, туалет в Лузанівці виглядає непогано. Але все-таки чистим його назвати важко. За 5 гривень можна сходити у вбиральню, помити руки та відірвати шмат туалетного паперу та відчути незабутні аромати. Банальний антисептик знайти тут нереально. Але є кабінки для людей з інвалідністю, а це плюс. Їдемо далі. Парк біля меморіалу 411-ї батареї користується популярністю серед туристів та одеситів. Туалет там також один на всю територію. І сказати щось хороше про його стан важко. Що ж, давайте зайдемо, подивимося, що там взагалі коїться. Цей туалет безкоштовний, але можна ще за декілька метрів до нього вже відчути сморід. Ми тому і вдягли ці маски, тому що насправді тут просто жахливо смердить. Давайте вам покажемо. Ще декілька років тому у цій будівлі сиділа бабуся, та за 5 гривень можна було відвідати чисту вбиральню. Мало того, зараз тут навіть немає води та рукомийників. Виглядає це як локація з фільму жахів, а не туалет у популярному парку у місті-мільйоннику. Але у людей немає вибору, та доводиться ходити сюди через «не хочу». Шикарний парк, куча дітей, і в такому стані туалет навіть дитину не приведеш. І нікому до цього немає діла. Через такий стан туалету багато хто вибирає, так би мовити, альтернативні місця. Неприємно. Останньою локацією інспекції став парк Савицького. До речі, це парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. Здавалося б, з таким статусом тут все має блищати. А ось і ні. У величезному зеленому парку є лише одна вбиральня, яка стоїть тут з давніх давен. Ремонту нема, а зайти всередину просто неможливо. Настільки неможливо, що люди ходять в туалет навколо цієї будівлі. А кому буде приємно у засмішаній, смердючій вбиральні? Одесити аргументують це тим, що, ну, хоча б безкоштовно. Але проблему це не вирішує. Отже, висновок такий, що в туристичних районах були встановлені громадські вбиральні, а ось до інших – байдуже. Ось така вона турбота про одеситів з боку очільника міста Геннадія Труханова та його підлеглих. Анастасія Зикіна, Одеса Лайв. Як з'ясувалося, в Одесі купатися можна. Ще на початку тижня ми разом з представниками лабораторії Міністерства охорони здоров'я України забирали проби води на одеських пляжах, аби перевірити, чи можна там купатися. Результати перевірки показали, що нині вода на популярних пляжах міста за мікробіологічними показниками відповідає нормі. В жодній з проб ніяких шкідливих бактерій або інфекцій не виявили. Також представники лабораторії наголосили на тому, що відбір води відбувався після дощу, аби море самоочистилося та висновки були точними. Вся вода по мікробіологічним показателям відповідає нормативам. Відбір проводився на 6-й сутки після ливні. То есть за это время море самоочистилось.
Мы никогда не берем воду на следующий день после дождя. Нет смысла ее исследовать. Необходимо выждать. Точно так же, как мы не рекомендуем и купание после ливней. Со всех улиц город достигает в море путем поверхностных дренажей, путем каких-то грунтовых дренажей стікає вся пыль, грязь моря. В ефірі великі новини. І у другій частині випуску поговоримо про таке. Ні поїсти, приготувати, ні помитися. Як виживають без води в 30-градусну спеку. Нові розробки. На Тузлівській косі пройшли випробування ракет для системи «Град». Експеримент «Одеса Лайв». Як заробляють на тваринах. У Чорноморську депутати під час сесії зі сварками та скандалами розподіляли бюджет і землю. Спочатку кошти. Навесні народні обранці спрямували більше половини бюджету розвитку до управління капітального будівництва, яке у свою чергу так і не виконало необхідні роботи. За даними ProZorro, тільки 7% коштів було реалізовано через тендери. Також спірним стало питання продажу міської землі приватним підприємцям. За словами депутата Чорноморської міської ради Олега Гіганова, один квадратний метр міської землі можна придбати всього за 600 гривень. Чорноморська міська влада все ж таки проголосувала за продаж декількох земельних ділянок. Також депутати віддали в оренду на 49 років автомобільну дорогу до міського пляжу. Її орендував готель. Продажи меня очень смутило, если честно, тем более в свете того, что сейчас мы государственные земли будем распродавать, так вступил закон на силу с 1 числа, продавать еще коммунальную городскую землю. Первый вопрос, не станет ли это прецедентом для других предпринимателей, то есть тем самым они будут понимать, что слушай, давайте мы сейчас открываем какой-то бизнес, маленький, небольшой, там, пусть это будет от там, шаурмы, условно, маленького ресторана, там, быстрого питания. Потом у тебя есть возможность приватизировать эту землю и потом же ее выкупить, выкупить за копейки. Готувати їжу, ані прийняти душ. І все це у 30-градусну спеку. Роками мешканці Дачного очікують, поки місцева влада розпочне ремонт системи водопостачання. Тимчасова співпраця з приватним підприємством закінчується тим, що влітку воду віддають на полив, а не людям. Докладніше про ситуацію у сюжеті Дмитра Богомолова. Вижити у екстремальних умовах. З таким девізом більше тижня прожили мешканці 600 будинків у Дачному. Без води у спеку вище 30 градусів. На жаль, за останні роки люди звикли до таких складнощів через несправну систему водопостачання. Ця проблема існує вже не перший рік, а порядка 6 років. Потому что такой важный объект обслуживания сел, стратегический, можно сказать. В свое время глава ОТГ не хотел взять себя на ответственность, заключил договор с ЧП «Малошенко», с частной конторой, которая сразу людям подняла воду в 3 раза. И она хочет дает, хочет не дает. Потому что особенно эта проблема возникает в летний период. В этот период вода уходит на поливы всяких полей, орошений и все остальное. Люди уже не выдерживают. Это уже последняя предупредительная акция. Следующий этап будет, чтобы власть обратила на эту проблему внимание, это перекрытие Киевской трассы. Відновити водопостачання вдалося лише після акції протесту та приїзду нашої знімальної групи. Зараз воду подають справно, але за розкладом. Проблема з 11-го року. У нас ми не можемо ніяк завершити це будівництво водовода, який йде з Ліверного моста до Дачної. Ми зараз, на жаль, подаємо на часовий договір з Усатого ЖКХ, часово подаємо воду з Усатого. Щоб остаточно вирішити проблему, необхідно реалізувати проект масштабної реконструкції системи водопостачання. Для цього щороку виділяють субвенції з держбюджету, але не могли дофінансувати програму з місцевого бюджету. В цьому році Кабмін виділив майже 8,5 мільйонів гривень. Але якщо вчасно не провести тендер, кошти знову повернуться у казну. У них є розроблені технічні умови на під'єднання до води. Є розпорядження Кабінету міністрів про виділення цих коштів. І найголовніше, вже є готовий проєкт для виконання всіх робіт. А що необхідно? Необхідно сьогодні провести тендер. Вони чекали, коли прийдуть кошти. Кошти вже прийшли. І їм необхідно провести тендер і виконати роботи. Згідно з проєктом, виконання роботи – це приблизно 6 місяців. Подібна проблема з водопостачанням після нагоди була і в Усатово. Але там також вдалося швидко відреагувати та відновити водопостачання після звернення оперативного штабу. Дмитро Богомолов, Руслан Пейков, Одеса Лайф. Військові на Одещині випробовують ракети. На полігоні на Тузлівській косі відбулись випробування ракет для системи «Град».
Під час практичних стрільб зробили 4 запуски. Результати випробувань будуть використовуватися для подальшої розробки реактивних снарядів. А в Одесі фраза «Ми відповідаємо за тих, кого приручили» не завжди актуальна. Адже коні в одеському іподромі живуть у жахливих умовах. Чому, дізнавалася Марія Плачкова. Обшарпані стіни, бруд, відсутність нормальної вентиляції та сучасного обладнання. В таких умовах вимушені перебувати коні на одеському іподромі. Одеський іподром на сьогоднішній день є одним з найстаріших в Україні. Він почав працювати ще в 1890 році. Ось тільки, на жаль, умови тут не найкращі. Працівники кажуть, що не вистачає тирсель, підстилки для тварин. Також необхідні душеві, адже влітку коней купають на вулиці, а ось взимку це проблематично. Але люди, яким небайдуже доля і умови тварин, намагаються своїми силами покращувати перебування коней. Зараз нас держава снабжає тільки кормами. Іноді буває з перебоями, із-за цих дощів не могли зібрати сено, зараз, слава Богу, пошла уборка сена, сено привезли, овес привезли, з кормами, слава Богу, перебоїв нет. Ініціатива людей, виходить, дівчинка ко мені приходить, вона у мене катається, я її обучаю. І, виходить, її мама говорить, я там можу виділити там, машину піска, гроші там, на машину піска. От, спасибо їй большое. Тобто, чому нам государство не може допомогти, я не розумію. Такі великі площадя, поля є, корма вирощують, не знаю. Працівники кажуть, що не встигають доглядати за конюшнями. Цей процес займає багато часу і рук просто не вистачає. А йти працювати за зарплату в кілька тисяч гривень охочих небагато. Ми іноді зі Світланою зашиваємося реально. И накормить, и напоить, и поехать на дорожку. То есть приходит иногда ветврач, ругается, вот у вас тут паутина, надо паутину погонять, смести. А мы просто элементарно не успеваем. Нам самое главное накормить лошадей и отработать. А паутина, извините меня, уже отходит на третий план. А было бы больше бы людей, может быть, справлялись. Может быть, даже если поставили бы автопоилки, у нас бы уже бы руки развязались. Натомість директор іподрому запевняє, що не все так погано, і керівництво намагається підтримувати стан конюшень, більшість з яких залишились ще з радянських часів. Конюшні 60-х років ще. І тому ясно, що вже час пройшло, вони виходять із свого, як би сказати, строю. Ну, ми підтримуємо, як можемо, своїми силами, якийсь косметичний ремонт, якийсь там частичний ремонт кровлі, такого, щоб криша падала на голову, такого нету. Не варто забувати і про те, що одеський іподром розташований на 4-й станції Великого фонтану, а це досить ласий шматочок для забудовників. Тому одесити не перший рік побоюються, що на його місці можуть з'явитись чергові новобудови. Депутат Одеської районної ради вважає, якби влада не залишала без уваги це місце, сюди б злітались натовпи туристів. А це додатковий дохід для іподрому і нашого міста. Є проблема, яку могла б вирішити міська влада, тому що іподромів всього в Україні залишилось 2. І вмісно того, щоб зробити це ще одною туристичною жемчужиною, ми, к сожалению, на даний момент маємо тільки жемчужини в виде жилищных комплексов, которые строятся здесь. И вполне возможно, что то, что сегодня происходит здесь на ипподроме, потихонечку и приведет к тому, что весь ипподром будет застроен очередными жилищными комплексами, вместо того, чтобы сделать что-то новое, уникальное для нашего города. Зазначу, что вхід на ипподром вільний, а що суботи відбуваються скачки. Марія Плачкова, Андрій Богомолов, Одеса Лайф. Поки одні коні вимушені миритися з поганими умовами утримання, деяким доводиться ще й, так би мовити, заробляти собі на хліб. Вже не один рік зоозахисники борються за права тварин, яких експлуатують для роботи у туристичних зонах. Це і коні, і голуби, і навіть змії. Все заради фото туристів за гроші. До слова, через 3 місяці має набути чинності законопроєкт про захист тварин від насильства. Юлія Віноградова вирішила провести експерименти, подивитися, а чи багато охочих сфотографуватися з тваринами. Ось що в неї вийшло.
Заробіток на крові тварин. Так можна охарактеризувати тих, хто пропонує вам сфотографуватися з голубами, єнотами та навіть крокодилами на вулицях міста. І хоча експлуатація тварин незаконна в місті, є точки, де щодня заробляють на цьому гроші. Та чи контролюють це правоохоронні органи та чиновники мерії, які вже 5 років кажуть, що йдуть хрестовим походом проти фотографів. Отож, задля експерименту ми намалювали плакат та знайшли пітона. Разом із твариною та під контролем господарки на Приморському бульварі починаємо пропонувати послуги. Фото з пітоном. Фото з пітоном. Бажаючих сфотографуватись твариною так і не знайшлося. Ми змінили аж 3 локації та пробули більше години в центрі Одеси. Навіть перед самою мерією, де щоденно проходять десятки топ-чиновників і сам мер Геннадій Труханів. Ані поліції, ані муніципальної варти ми не зустріли. Лише злякана тварина, яка на перших хвилинах експерименту вже боялась йти до моїх рук. Пітон так міцно вчепився в господарку Вероніку і просто скрутився в клубок від стресу. Я і пітон конкретно понервничали, тому що йому жарко, він зараз плохо себе чувствує, тому що змії бояться шуму і чужих людей, чужих запахів. Це, звісно, ужасна нервотрепка для нього. Дівчина стверджує, що це був перший і останній експеримент, адже ніякі гроші не варті того стресу, який отримає тварина. Хоча по центру весь час можна зустріти коней та інших тварин, які безжалісно експлуатують прямо біля мерії. Що стосується саме фотографування, то, на мій погляд, це міська влада виявляє неповагу сама до себе. Бо ще в 2013 році було ухвалено рішення міської ради нашої щодо заборони таких фотографувань. Але ніякого інтересу до того, аби це рішення працювало в місті, ми наразі не маємо. Треба, щоб хтось слідкував за цим і, відповідно, щоб було покарання за невиконання законів і підзаконних актів. І поки міська влада не слідкує за порядком на вулицях міста, тварини під кінець туристичного сезону ледь витримують спеку та такі умови. Фотографування з животними, використовування в качестві фотомоделі на вулицях міста. Это жестоко по отношению к животным, потому что животные эксплуатируются нещадно. И я знаю, как это делается. Я это видел многократно на протяжении многих лет. Закупают эти бизнесмены, так называемые, закупают животных весной. И они ставят перед ними задачу дожить до конца высокого туристического сезона, то есть до сентября месяца. Вот. И, как правило, животные эти гибнут в конце сезона, потому что они нещадно эксплуатируются. Та ось незабаром набере чинності законопроект 2351. І тоді місцева влада на чолі з поліцією зобов'язана контролювати та захищати тварин. Забороняється залишати тварин у салоні автомобіля при високих температурах повітря, жебракувати з ними. Тощо. Окрім того, не можна буде надавати фотопослуги з дикими тваринами, а також заборонено навмисне вбивство безпритульних чотирилапих. І все це має контролюватися згідно документом за жорстоке поводження з тваринами. До речі, з 14 років людину можна притягти до адміністративної, а з 16 років – до кримінальної відповідальності. Постраждалу тварину конфіскуватимуть, а її власника позбавлятимуть прав на утримання на 5 років. Сьогодні весь світ відзначає День дружби. Цікаво, за даними британських вчених, наш мозок здатен сприймати і запам'ятовувати до 150 друзів. Однак найчастіше у дорослої людини або декілька близьких друзів, або всього один найкращий друг. Саме про дружбу перевірено часом наш наступний сюжет. Не знаю, як для вас, але для мене слово «дружба» – це дещо особливо. Це люди, які знають про вас майже усе – всі ваші перемоги, поразки та навіть курйози. Проте, наскільки вона може бути міцною та де її можна зав'язати? Поглянувши на них, одразу можна сказати, якби серіал «Друзі» знімався в Україні, то головними б героями були б точно вони. Знайомтесь, Мирослава, Анастасія, Максим і Мирослав. Ця творча молодь знайшла одне одного на роботі, поспілкувалися і зрозуміли – вони споріднені по духу. Взагалі дружба з'являється після того моменту, коли у людини якісь пересікаються інтереси, погляди. І тут виходить так, що у нас пересіклося усе і одразу, бо ми прийшли на роботу, ми усі журналісти, значить у нас вже інтереси спільні. А от коли почали пересікатися наші погляди, коли ми бачимо, що ми дивимося на життя практично однаково, це от взагалі стало, мабуть, тим моментом, відколи я зрозумів, що я хочу з цими людьми не тільки працювати, а хочу з ними і дружити. Їхня дружба – це підтримка і допомога, моральна і фізична. На рідному телеканалі подеколи бувають затяжні зйомки. Тоді доводиться затримуватись.
Четвірка знає, що за потреби може зателефонувати одне одному, у підтримці ніколи не відмовлять. А ось ці товариші спілкуються вже близько 50 років. І так само, як наших героїв, їх споріднила одна справа. Я граю в шахмати, отак і зима, і літо, і холодно, і дощ. Це болезнь, це шахматна болезнь. Шахи привабили чоловіків. Кажуть, позайматись приходили сюди ще задовго до розбудови цього парку. А шахи хоче конкурентна гра, та у їхньому випадку зіграла шах до дружби. В шахматах, наприклад, чому часто ходи робиш на інтуїцію. На інтуїцію. Тобто ти, особливо в середині партії, ти робиш ходи, просчитати дуже складно, і ти інтуїтивно граєш. І так і от дружба. Це інтуїтивна штучка. Товариші зізнаються, за весь час знайомства і сварилися, і мирилися. Образи довго не тримали, бо розуміли, що найцінніше – це дружба. Її втратити не можна. З возрастом там друзі уходять, дуже багато уходять, а нових ти вже не приобретаєш, тому що старші побратими радять юним підтримувати одне одного. Переконують, дружбу слід витримувати, як дороге вино. І пройшло вже багато років, і я уверен, якщо я зараз йому позвоню і скажу, друже, мені ти нужен, і мені потрібна твоя допомога, повірте, він мені відгукнеться, він скаже, я буду рядом, я поможу тобі і так далі. Дружба – це тоді, коли ну, які б там вітри куди б не дули, а проходить час, і як ото вино становиться з годами все крепче, так і та дружба, що ви розуміли, вона теж становиться міцнішою. Тож цього липневого дня згадайте про своїх друзів і подякуйте їм за усі моменти, пережиті разом. Іван Гриневич, Павло Миронюк, телеканал «Лайв». Щиро сподіваємося, що телеканал «Одеса Лайв» вже встиг стати вам добрим другом, і тому побажаю проводити ще більше часу разом у його компанії. Це були великі новини. Я бажаю вам гарних вихідних. Ми побачимось вже наступного тижня. Бережіть себе і на все добре.